Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому, у студії Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Погоня в середмісті. У Дніпрі 6 екіпажів поліції переслідували злодіїв. Дніпровський аеропорт повністю перейшов у власність приватної компанії. На Дніпропетровщині незабаром з'являться шерифи американського зразка. Майданчики на майже 16 мільйонів гривень. У Дніпрі реконструювали спортивні поля для двох шкіл. І про це все більш детально. У Дніпрі на набережній Перемоги 6 екіпажів патрульної поліції переслідували автівку. Затримані троє чоловіків на автомобілі «Опель» з номерами одеської реєстрації, ймовірно, причетні до крадіжки авто. Слідчо-оперативна група при понятих провела обшук в машині. У багажнику транспорту знайдені номера з європейською реєстрацією, а також паспорта, водійські посвідчення і, ймовірно, електронний прилад для обходу сигналізації на авто. Господарський суд Києва визнав недійсною угоду про передачу частини Дніпровського аеропорту у власність держави. Таким чином, наразі летовище повністю перебуває у приватних руках. Нагадаю, 28 серпня 2009 року Фонд держмайна України підписав договір купівлі-продажу акцій Дніпроавіа з компанією Галтера за 59 мільйонів гривень. Втім, після 10 років чимало пунктів угоди було не виконано або ж втратило свою актуальність. Як наслідок, Фонд держмайна та компанія Галтера подали позови один на одного. Розглянувши цю справу, суд прийшов до висновку – угода про передачу частини аеропорту державі була прописана розмито. Слуги Феміди скасували пункти, які стосувалися злітно-посадкової смуги та системи радіолокації. Відповідно, це свідчить про те, що наразі у власність приватної компанії, яка приписують олігарху Ігорю Коломойському, повернулися не тільки термінал, а й вся технічна інфраструктура аеропорту. Цю новину активно обговорюють між собою активісти Дніпра. Для міста це означає тільки те, що ми знаємо, що нічого гарного поки не було з аеропортом. І повернення, якщо Ігор Валерійович якось змінить свою думку та ставлення до аеропорту, можливо, це і непогано. Але наш досвід поки, здоки був не дуже успішний в цьому напрямку. Нам важливо, щоб був аеропорт, він був діючий, щоб в нього були багато рейсів, бо зараз завдяки тому, що аеропорт такий не до аеропорт, то наше місто просіло, і коли ми казали раніше, що воно там навіть там не перше, але й не друге, то зараз, якщо ми будемо спілкуватися з спеціалістами з IT-сфери, вони всі скажуть, що у нас з'явилася внутрішня міграція. У нас вони переїжджають до Києва, до Харкова, до Львова, там, де є аеропорт. На Дніпропетровщині незабаром з'являться шерифи. Це в межах спільного проєкту України та США. Його пілотну версію запустили у лютому 2019-го. Основна мета – підготовка нових поліцейських у територіальних громадах. Для цього розробили спеціальні навчальні програми, серед них вогнева і тактична підготовка, навички з контраварійного керування автівкою, обов'язки дільничного поліцейського та взаємодія поліції з людьми. Наразі програма діє у Дніпропетровській області. Так, 33 поліцейських офіцерів вже 4 місяці працюють в об'єднаних територіальних громадах Дніпропетровщини. Ще 31 пройшли відбір та проходять навчання. Вже з 7 жовтня навчання розпочнуть Харківська та Чернігівська області, а згодом до проекту долучиться і Львівщина. Навчання проходитиме у Дніпрі на базі Державного університету внутрішніх справ. Після завершення курсу у вказаних областях з'являться шерифи, які працюватимуть за зразком американських колег. У Дніпрі тимчасово повіреному у справах США в Україні Вільяму Тейлору презентували проект «Поліцейський офіцер громади». Концепція цього проєкту передбачає, що поліцейський більше не сидить на місці і не чекає, поки до нього хтось прийде. Поліцейський
його офіс в автомобілі, і він повинен мати всю зброю, все спорядження в автомобілі з собою. Він пересувається своєю громадою, він знаходиться на зв'язку із поліцією, і з громадою одночасно, і таким чином максимально ефективно працює. Також в рамках візиту Вільям Тейлор разом із правоохоронцями відвідали поліцейську станцію в Новоолександрівській ОТГ та на власні очі побачили роботу поліцейського офіцера громади. З сьогоднішнього дня вступає у дію закон про імпічмент. Він повністю прописує процедуру можливості зняття президента України з посади. Підставою для ініціювання імпічменту є письмове подання, підписане більшістю народних депутатів. Рада створює тимчасову слідчу комісію, яка розслідуватиме факт і обставини державної зради або іншого злочину, скоєних президентом. Туди входить спеціальний прокурор і слідчий після висновків комісії, щонайменше 300 парламентарів мають прийняти рішення про звинувачення. Конституційні і Верховні суди перевіряють, чи все законно. Та якщо висновки позитивні, парламент звільняє главу держави. Вот такая вот будет процедура, закон небольшой, там 23 статьи, но сейчас, я думаю, вот если станет вопрос о инициирование вот какой-то процедуры, то, скорее всего, она может быть, может и не произойти. Почему? Потому что для того, чтобы этот закон работал полноценно, необходимо было президенту подписать второй закон о специальных вот этих комиссиях Верховной Рады, который он заветировал. Но вот если не будет вот этого закона о специальных следственных комиссиях, то, к сожалению, закон о импичменте, он не будет работать на полную силу. Тому що не буде зрозуміло, як, що повинні робити ще ці комісії. Ремонт обласних доріг у самому розпалі. Новий голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко особисто проінспектував дорогу місцевого значення Зелена Богданівка-Богуслав. Там зараз оновлюють асфальтове покриття. Як просуваються ремонтні роботи та що ще там планують зробити – далі у сюжеті. Зелена Богданівка-Богуслав. Місцеві мешканці нарадітися не можуть, адже за 2019-й тут оновили вже 9 кілометрів дороги, а зараз ремонтують ще 5. Автомобілісти жаліються, раніше тут просто неможливо було проїхати. Тепер дорога як злітна смуга. Це був ад. Проїхати, і зараз ми приїжджаємо в нову дачу Богдановка, 5 хвилин, тоді ми заїжджали за 35-40 хвилин. Це були ями, ми їх старалися підсипати, але коли дощ пройшов, яма становилася заново яма. Ми коли обратились, і от останнє обращення було губернатору Олександру Вікторовичу письмо, він ще нам, уже це губернатор, допомог 5 кілометрів, ми далі пролажили цей маршрут. Робота кипить наповну. Здати цей відрізок планують вже до кінця поточного року. Взагалі в області більше 27 тисяч кілометрів доріг. В нашій зоні відповідальності обласної державної адміністрації це десь близько 7 тисяч кілометрів доріг. І тому ми розуміємо, що без якісних доріг не буде швидкої медичної допомоги, не буде працювати сучасні підприємства, тому що для них це дуже важливо. А вперше роботи з капітального ремонту дороги стартували ще 3 роки тому. Ще помимо дороги буде зроблено 5 остановок общественного транспорту, понятно, обочини, тротуари, тобто інфраструктура теж. Загальна протяжність дороги місцевого значення Зелена Богданівка-Богуслав – 33 кілометри. А гарантія на цілісність дороги від підрядника – 5 років. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивні майданчики на майже 16 мільйонів гривень. У Дніпрі реконструювали спортивні поля біля 2 шкіл – 128 та 54. Як зараз вони виглядають та яку реакцію викликали у дітлахів, знають наші журналісти.
вічностями. У середній загальноосвітній школі номер 128 чекали на подібне місце для занять спортом майже 20 років. З міського бюджету виділили 3 мільйони 800 тисяч гривень на облаштування футбольного поля зі штучним покриттям. І діти, і вчителі задоволені. Кажуть, маючи в своєму розпорядженні такий спортивний об'єкт, готові до нових перемог. В хороших условиях хочеться працювати, більш творчески можна підходити к учебному процесу. І коли ти бачиш, що це подобається дітям, то огонь тоді, звісно, і учителя з'являється. І бажання більше досягати якихось успіхів, робити результати, участвувати в соревнованнях. Ну, головне, коли є комфортні умови, тоді є результат. Дуже класне поле, прям таке суперське. Правда, робили його довгувато, але ми добились, чого чекали. Удобно, дуже. І якщо упадеш, то не отримаєш травму. Тобто там і свіжий воздух, і сонце. Тобто, ну, дуже здесь хорошо. Більше 3 років тривала реконструкція спортивного майданчику номер 54. Тут роботи виконувалися більш об'ємні. На це витратили 12 мільйонів гривень. Там, окрім самого поля, з'явилися ще й глядацькі місця та трекові смуги для бігу, адаптовані під будь-які погодні умови. Школі 40 років. За цей час такого гарного та професійного спортмайданчику вони не бачили, зізнається директорка школи Ірина Шапошник. Ми маємо оновлене поле, повністю реконструйовано. Причому це поле унікально тим, що воно пристосовано не тільки для проведення футбольних якихось матчів, зустрічей на різному рівні, а ще і дає можливість займатися повністю легкою атлетикою. Останній час наша фізкультура набагато стала кращою, адже в нас на території нашої школи з'явився новий майданчик, наш стадіон, якому ми дуже, в принципі, раді, в певній мірі, навіть не в певній мірі, повністю раді, адже такого майданчику немає, мабуть, мені здається, в місті, наскільки я знаю. Гроші на всю цю красу виділили з бюджету Дніпра. Представники міської влади результатом ремонтів задоволені. Як ви бачите, дітлахи зараз на штучному покритті з большим, з огромним задоволенням займаються спортивною працею. І також, окрім шкільних занять, тут на цьому полі відбуваються також заняття спортивних различних секцій. Окрім даних об'єктів, які вже відновили, наразі триває капітальний ремонт спортивних майданчиків у школах номер 74, 77 та 142. А у школах 103 та 117 роботи майже закінчилися. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Волоському 250. До дня народження села у Дніпропетровському Національному історичному музеї відкрили виставку, яка розповідає про історію становлення та розвитку цього населеного пункту. На заході побував і наш Марко Ручка, тож всім побаченим та почутим готовий поділитися з нами. Волоському 250. Ювілей територіальна громада вирішила відсвяткувати в музеї. Та цьому присвятили цілу експозицію історії виникнення, розвитку та становленню села. Оскільки Дніпропетровський історичний музей давно вже проводить розкопки на території Волоського, досліджує цю місцевість, то ми вважаємо, що проведення такого заходу є актуальним. На виставці представили рідкісні етнографічні та археологічні знахідки з села Волоське, які знаходяться в колекції історичного музею. Серед них знамениті волоські сорочки, побутові предмети, церковні старожитності та археологічні знахідки. У межах виставки також виступив волоський колектив «Ромашка». Наш колектив співаємо українські пісні, і сьогодні ми будемо співати українські пісні, і можливо, і неможливо, а точно як молдавську пісню заспіваємо. Рідне село, а це все там. Я там народилася, я там закінчила школу і живу все своє життя. Так як ви думаєте, так це поріг моєї долі, це душа моя, це серце моє, це все. Побачити експозицію приїхали і мешканці села, оскільки для них ця подія надважлива. Вони пам'ятають та шанують історію своєї маленької батьківщини. Побачила оголошення в Фейсбук і вирішила, що приїду сюди, тому що це цікаво і це історія мого села. Тут багато цікавого, багато книжок,
вишиванки, дуже цікаві вишиванки, візерунки і, ну, взагалі багато цікавого про Волоська. На захід також завітав і голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Він стверджує, підтримувати такі ініціативи потрібно і важливо. Вирішили підтримати таку цікаву ініціативу. У нас дуже рідко маленькі села, які мають декілька сторіч від дня заснування, щоб організовували прям такі виставки в обласному історичному музеї. Це незвична подія, тому я вирішив підтримати таку ініціативу. Виставка «Волоському 250» триватиме місяць аж до 26 жовтня. Марко Ручка, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у нас поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і зустрінемося у наступному ефірі.